О, у нас 70 юверів, 69. А, доброго всім ранку. Ми сьогодні, точніше, обіду. Ми знаходимося на Майдані і рухаємося на відносно нову нашу локацію в Український дім. Там відбувається присвячення богославських козаків. Таке теж буває. Значить, і ми будемо знімати з вами присягу. От, а поки подивимося, що у нас буде по дорозі ставатися з нами. Так. От, в принципі, сонечко сьогодні світить, прекрасний просто день.